26 березня – День Національної гвардії України. Це ще одна можливість привітати тих, хто завжди стоїть на захисті суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, навіть у найважчі часи. Гвардійці військової частини 3041 з гордістю та честю виконують важливу державну місію, надійно охороняють об'єкти Чорнобильської АЕС, здійснюють пропускний та внутрішньооб'єктний режим. Бажаємо гучних успіхів на службі, високих прагнень у своїй справі і непереможної мужності. Нехай всі ваші цілі і мрії будуть легко досяжні. Залишайтесь такими ж сміливими, сильними та цілеспрямованими. Знайте, ви приклад мужності для всіх чоловіків та жінок у нашій країні.